Часто пішки та з однією торбинкою в руках. Так люди тікають із районів Донеччини, де точаться пекельні бої. Долаючи багато кілометрів під вибухами, дістаються до пунктів евакуації у прифронтових містах і вже звідти шукають, куди рухатися далі. За добу там можуть побувати десятки людей, яких треба нагодувати, одягти та спробувати знайти їм прихисток. Їхні історії слухала кореспондентка ТСН Анастасія Невірна. Намагаються сховатись від палючого сонця і чекають обіду. Невелика групка людей дісталась пункту евакуації на Донеччині. Вони залишили рідні домівки у Торецьку, Нью-Йорку та сусідніх селах і тікали у чому були, коли снаряди зруйнували їхні хати. Дім доньки розбили, тричі оминало, а на четвертий раз прилетіло. А мій дім живий чи не живий, не знаю, зв'язку нема. У нас 4 двоповерхівки. Одна вигоріла дощенту, 2 розбиті, ремонту не підлягають. Є й такі, що пережили пряме влучання у будинок. Ця жінка вціліла, а син у лікарні з пораненнями. Я під ковдрою була, а син до вбиральні вийшов. От і позносило все. Знесилені й голодні ці люди радіють будь-якій допомозі. Тут трохи овочів, можна ці пакети в дорогу дати, якщо комусь треба. У мене аж слинки потекли. Допомогу на цей пункт евакуації привіз переселенець з Маріуполя та волонтер Євген Тузов. Вони приймають людей, вони готують для них якесь там гаряче харчування, дають якісь там речі першої необхідності. Майже пішки до цього центру дісталась пані Надія. Подолала десятки кілометрів, доки її підібрали та підвезли такі самі втікачі від війни. Одна вулиця, тут лісосмуга, тут будинки, як вибухало, де стояла, там падала на колючки, що завгодно, обтрусилась, посиділа і йду далі. Вона до останнього сиділа у себе вдома, не намагаючись навіть виїхати, але коли почався танковий бій біля її будинка, і як вона сказала, що три танки і якась велика дура, як вона сказала, почали там між собою битися. Звичайно, людині стало дуже моторошно. Усе, що надбала за життя, тепер вмістилось у невеличку торбинку. Пані Надія з Донеччини дорогою до Дніпра вперше за кілька місяців їла гарячий борщ. Хоч шлунок уже призвичаївся до сухарів та консервів. Відвик від нормальної їжі, знаєте, так знехочу приймає. Попри майже знищене селище і постійні вибухи, у Нью-Йорку ще залишаються люди, каже жінка. Не їдуть, бо не знають куди, певен волонтер. З моєго ставлення та моєго досвіду евакуаційного, треба проводити евакуації заздалегідь, а не коли вже починають битися танки. А для того, щоб це зробити, треба людям заїжджати та пропонувати щось. Конкретно. Пані Надія вже в безпеці, її прийняв один з притулків Дніпра. У 72 вона починає життя заново, як і більшість її евакуйованих земляків. Анастасія Невірна, Владислав Комишин, ТСН 1+1, Марафон, Єдині новини.